Доцільно, якщо будуть стежити, щоб там ніхто не купався. Бо зазвичай люди в нас не самосвідомі. І я думаю, що відсотків, не 50, якийсь відсоток полізе туди. Так що, а особливо зараз... А так небезпеки вони не несуть, тому це тільки прикраса міста. Якщо обслуговування буде виходити в копійки, то як мінімум для людей, які проїжджають повз наше місто, буде красиво дивитися на фонтан. А якщо обслуговування буде фонтану дорого обходитись, то це буде недоцільно, тому що додаткові витрати будуть. Вважаю, що якщо обслуговування буде дорого коштувати, то сенсу немає під час карантину вмикати фонтани. Я думаю, так. Продовжувати треба жити. Чому? Тому що є справи нагальніші, важливіші, аніж фонтани, аніж укультурені міста. Я розумію, що це також треба всім займатися. Треба... Ні, не в період пандемії і надзвичайної ситуації в країні. Звичайно. Якщо це від людини залежить, якби люди соблюдали дистанцію, ці всі санітарні вимоги, то не було б стільки хворих зараз. Звісно. Чому? Як? А чого ні? Взагалі доцільно. Тому що ж людей багато тут ходить. Мабуть, немає однозначної думки. Мабуть, і так, і ні. Не можна однозначно відповісти на це запитання, тому що є певні обмеження. І з іншої сторони, люди, мабуть, втомилися від такої напруженої атмосфери. І фонтани як спосіб релаксації, спосіб нагадати про те, що життя триває. Тому, мабуть, я не маю однозначної думки. Яка різниця, карантин чи буде, чи ні? Люди там ходять однаково, нехай буде. Хоча б якась радість буде, а то все позакривали. Музей і той закритий. Взагалі в музей приїхали, а не кататися на машинках. А він зачинений. Я думаю, що доцільно, що фонтани, що при чому тут вода і карантин. Наоборот, краще буде. Я взагалі з Нетішина, а не з Рівного. У нас в Нетішині роблять фонтани. То ви б залюбки милувалися красою? Звісно, це ж, а що тут погано? Наоборот, тут фонтана від води йде якась прохлада, ні?